Якщо пересилка буде за ваш рахунок, то замовлю дві. Така ситуація, слухайте, роз'ясніть мені, я навіть не знаю, що людям писати. Я просто офігела от такого коментаря. Я написала, що пересилка за рахунок отримувача. У вас було таке? Вам люди таке писали? Взагалі, як це? Роз'ясніть мені, це як? Це прикол? Людина вирішила просто поприкалуватися на ніч, чи як? А якщо в магазин ви приходите, так вас власники магазину привозять, в магазин скупляються, да, і відвозять? Виходить так? Чи як? Червона ікра, чорної щуки є в наявності, пишіть до замовлення. Оплата на карту, відправка за рахунок отримувача. Дякую вам усім за коментарі, дякую вам усім за замовлення. Напишіть свою думку, що ви скажете, що ви думаєте. Чи було у вас